Перший чемпіонат із функціонального багатоборства відбувся у Києві вчора. Сьогодні команда переможець повернулась до Миколаєва. Та попри втому, патрульні погодились зустрітись з нами та поділитися враженнями від змагання. Всього у команді троє поліцейських – два чоловіки і жінка. Кіра Тимощук прийшла на службу рік тому. За цей час почала професійно займатися кросфітом. Взагалі я займаюся спортом ще зі школи, і для мене завжди змагання – це якийсь от азарт. Азарт, перш для все, довести самій собі, що я сьогодні краще, ніж учора. І, напевно, це і було стимулом, адже поборотися за звання найсильнішого патрульного України – воно того варте. В столиці змагались 8 збірних – з Полтави, Дніпра, Харкова, Миколаєва, Рівного, Одеси, Кривого Рогу та Києва. Та миколаївці виявились найсильнішими і найспритнішими. Миколаївські учасники розповідають, всі команди були добре підготовлені, тож перемога дісталась нелегко. Для мене найважчим було, напевно, бёрпі. Це вправа, коли ти падаєш на підлогу, касаєшся груддю підлоги, піднімаєш і підпригуєш, перепригуєш через грів штанги. От. Таких вправ треба було зробити 30, і для мене це було дуже тяжко. В учасників миколаївської команди ми запитали, що саме допомогло вибороти перемогу. За всіх відповів капітан. Перш за все, це фізична підготовка кожного учасника, також це командна робота, в першу чергу також, тому що підтримували одного одного. Без підтримки, без команди перемог не буває. Привітати переможців прийшли їхні колеги. Очільник миколаївських патрульних каже, пишається своїми підлеглими. В першу чергу це показники на рівні держави, тому що це перші такі змагання, які проводилися в місті Києві. І це перше місце в Україні серед патрульних поліцейських. Наші колеги зайняли перше місце. Переможці розповідають про плани на найближче майбутнє. Поки що це робота, але тренування продовжать, щоб завжди бути готовими до наступних змагань. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини.